Святково вбранні вчителі та батьки заполонили шкільне подвір'я у Ракошинській ЗОШ перших-третіх ступенів. Ця школа відчинила у 2017 році свої двері для більш ніж 400 учнів. В очах 11-класників сум, адже для них це останній перший дзвоник. Є хвилювання. Не хотілося б розпрощатися з рідною школою, проте потрібно йти в майбутнє, думати про вступ до вищого навчального закладу і здобувати професію. В майбутньому стануть хорошими студентами, тому що для цього вони йшли дуже довго. Цілих 10 років, попереду 11-й рік, і я сподіваюся, що цей рік принесе їм високі результати, тому що в кінці навчального року їх чекає зовнішнє незалежне оцінювання, і я сподіваюся, що вони його здадуть якнайкраще. Першокласники радісні і схвильовані. Для них сьогодні відкривається перша сторінка великої книги знань. Я дуже хотіла йти в школу, читати, писати, малювати. Я люблю школу, ніколи не забуду. Я ще буду вчити і гарно читати. Я вже їх практично всіх знаю. Ми вже знайомилися. Ну, бачите, бувають і сльози радості, і сльози, як для них сьогодні горе. Але я думаю, що в нас все вдасться. Ми будемо працювати 4 роки, то я думаю, все в нас буде добре. Пролунав перший дзвоник, яким урочисто розпочався новий навчальний рік. Свято пройшло красиво, я завжди поражаюся сценарію. Видно, що тут педагогічний колектив на своєму місці, вони дуже так все продумовують, сценарії гарні. І кожен рік сценарії відрізняються один від одного. Дітям я би хотів побажати дійсно вчитися, викладатись от на всі 100 балів. Попереду для них будуть всі можливості для того взяти країну в свої руки. Як би це не можливо так звучить високопарно, але все ж таки вони будуть керувати країною, ніхто інший. Традиційно школярам в цей день бажають успіхів у навчанні, а батькам та вчителям – терпіння.